690 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили 3 ворожих танки, 5 артилерійських систем, збили гелікоптер Мі-24 та вполювали 4 безпілотні літальні апарати ворога. Загальні втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 23 квітня такі. Українські воїни ліквідували більше як 186 тисяч 420 окупантів. Російська армія втратила 3675 танків і 7131 бойову броньовану машину. Наші оборонці відмінусували 2837 артилерійських систем загарбників. На 539 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 289 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшило на 5730 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2402 безпілотних літальних апарати ворога та збили 911 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 339 одиниць. Дані уточнюються.